Понад 6 годин тривали переговори між українською та угорською делегаціями в Ужгороді. Міністр закордонних справ Пітер Сіярто приїхав на запрошення Києва. Зустріли його керівник Офісу президента Андрій Єрмак та очільник українського МЗС Дмитро Кулеба. Мета сторін – нормалізувати напружені відносини між Києвом та Будапештом. І, за словами Єрмака, зустріч засвідчила прагнення країн провести двосторонню зустріч Володимира Зеленського з угорським прем'єром Орбаном. Докладніше про це у сюжеті Мар'яни Мартин. Високі гості, міністри закордонних справ України і Угорщини, а також керівник Офісу президента зустрілися в Ужгороді у понеділок. Спільно відвідали цвинтар, де поховані загиблі за час російсько-української війни захисники. А вже після тривали перемовини. За їх результатами відбувся брифінг. Угорську сторону тривожить питання врегулювання захисту прав національних меншин. Ми просимо повернути угорській нацменшині усі ті права, які вона мала до 2015 року. Я хочу підкреслити, що Угорщина нічого більше не просить. Щодо цього Україна вже внесла правки до деяких нормативних актів. А щоб остаточно врегулювати питання, Угорщина передала перелік вимог стосовно захисту прав осіб, які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через 10 днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність. Українські політики подякували Угорщині за гуманітарну допомогу, прихисток біженців і лікування військовослужбовців. Пітер Сіярто запевнив, що готові допомагати і надалі, але не зброєю. Ми не відмовили жодному громадянину України, який звертався по допомогу. Не відмовлятимемо і тепер. Громадянину України, який потрапив у біду, Угорщина готова допомагати. Питання підтримки Угорщиною надання Євросоюзом допомоги Україні у розмірі 50 мільярдів євро на зустрічі в Ужгороді не обговорювали. Як сказав на брифінгу міністр закордонних справ Угорщини, це не двостороннє питання. І тому його розглядатимуть у Брюсселі. За словами Сіярто, Угорщина засуджує війну та підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Угорщина підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. І ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб скоріше настав мир. Сьогодні висловлював цю точку зору, як і останні 2 роки. Андрій Єрмак подякував Угорщині за участь у зустрічах радників з питань національної безпеки в Давосі. Нині, за його словами, говорили і про реалізацію формули миру Володимира Зеленського. Формула мира – це не є тільки бажанням України. Це є 10 пунктів, які на 100% базуються на міжнародному праві і статуту Організації Об'єднаних Націй. І вони не тільки про припинення війни, хоча це головне. Вони про вирішення криз, які створила ця війна. Що для нас головне? Що всі ці країни – вони поважають нашу незалежність, вони поважають наш суверенітет, вони поважають територіальну цілісність. І не просто територіальну цілісність, а в міжнародно визначених кордонах. Тобто ставимо крапку про всі розмови щодо будь-яких компромісів щодо наших територій. Сторони обговорили також співпрацю у сферах логістики, енергетики та фінансів. Домовилися про розширення автомобільних і залізничних переїздів у Берегшурані та Загоні, а також будівництво нового мосту через Тису. У планах також відкриття нового пункту пропуску між країнами. Сторони також висловили зацікавленість у зустрічі Володимира Зеленського та Віктора Орбана. І хоча дату не обговорювали, проте в інтересах обох країн, щоб вона відбулася якнайшвидше. Адже і Україна, і Угорщина прагнуть добросусідських відносин. Діана Левченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.